Об'єднання відповідальних громадян, підтримку проєкту Українського інституту національної пам'яті ініціювало акцію «Купи значок, цвіток пам'яті і вместе з нами помоги ветеранам». На текущий момент волонтери об'єднання зготовили уже около 2000 значков, і вже практично всі значки продані. Більшість квіток пам'яті було виставлено волонтерами магазину «Добра», який вже більше року в Кривому Розі допомагає і радо долучається до всяких різних добрих справ. От потім люди долучалися родинами, офісами. От тому ми навіть точно не знаємо вже, яка кількість квіток була виготовлена, але вона, я думаю, сягає вже 2000. До 8 мая волонтери планують ще й зготовити стільки значків, наскільки хватить матеріалу. Приобрести значки і внести свій вклад в цільову допомогу ветеранам війни можна також в магазині «Добра» по адресу вулиця Томська, 39. По завершенні акції організатори обіцяли громадському ТБ міста Кривого Рогу розказати, чим і кому конкретно з ветеранів була оказана допомога. Ми цю символіку ще минулого року побачили, коли тільки її якісь дизайнери харківські створили. І вирішили, що наступного року треба обов'язково долучитися до її розповсюдження. А в цьому році, коли за її поширення взялися серйозні люди, зокрема Інститут національної пам'яті, ми радо долучилися. І всім об'єднанням відповідальних громадян залучили людей, волонтерів, які зробили квітки. Квітки дуже прості, з умислом не витрачали великі гроші на це, щоб кожна людина могла, отримавши квітку, зробити ще й пожертву додаткову. Ми вирішили об'єднати ідею поширення цієї символіки, що є дуже-дуже правильним і важливим, на нашу думку, з ідеєю допомоги тим людям, кого по-справжньому торкнулася Друга світова війна. От сьогодні ми аналізуємо потреби кількох ветеранів, які є в нашому місті, і ми хочемо щось конкретне зробити для того, щоб їм трошечки більш комфортно жилося. Комусь ми замінимо вікна, комусь відремонтуємо сантехніку чи опалення. Тобто зараз наші спеціалісти якраз аналізують ці питання. І 10 гривень, які кожна людина мінімум жертвує, щоб отримати квітку пам'яті, вони якраз в сумі складуть необхідну суму, щоб ця допомога стала реальною. Я волонтер від Шелтера Плюс, і я працюю в магазині «Добра». Магазин «Добра» – це благотворительний магазин, в який люди приносять свої речі нові, або ушні, щоб інші люди могли їх покупати. І кожна сума від покупочки – це йде збір на наш проєкт. Це сума 18 тисяч, в лікарню 8, і там буде кімната-сенсорики для дітей. Это детки, которые плохо слышат, видят, тут специальная лечебная комнатка. И мы решили в честь 8 мая помочь осуществить проект Николы Знову с девочками. Это маки. Мак сделали из фетра, это вот такая вот тканечка. Для нее делали вот такие вот кружочки. Мак состоит из трех лепесточков и черненького такого еще кружочка. Этот материал фетр, да? Да. И у вас есть шаблончик? Да, и шаблончики, чтобы более-менее было похоже на европейский стандарт мака. Ну и сшивается. А булавочка обычная, да? Угу. Штук вы изготовили вот таких вот квиточек? Ну, сделали 1000 штучек и уже почти все раскупили. Ну, еще немножко материала осталось и будем доделывать до 8 мая. Надівши таку квітку, кожен з нас може показати своє відношення до цієї акції. Так якось негарно сталося, що на кожне покоління, яке живе зараз в нашій країні, прийшлася війна. Діди пережили війну. Батьки були дітьми, коли сталася Друга світова війна. На моє покоління прийшовся Афганістан, зараз АТО. А так хочеться, щоб це ніколи не повторювалося, щоб не гинули люди. Щоб не гинули люди знову. Тому ця квітка, мій заклик, ніколи, ніколи знову. Мій дідусь воював, він був артилеристом, дійшов до Берліну. Мій батько народився на території Німеччини, тому в житті і в історії моєї родини Друга світова та Велика Вітчизняна війна є непересічною подією. Придбав квітку пам'яті для того, щоб приєднатися до акції об'єднання відповідальних громадян та вшанувати загиблих
воїнів, які захищали свою державу, свою батьківщину, вшанувати тих осіб, для яких зазначені трагічні події були дуже важливими в житті. Для того, щоб ці особи не були забуті, як ті, хто помер, захищаючи свою батьківщину, так і ті, хто, на щастя, ще живий і потребує нашої допомоги. Я купив цю квіточку, яка є для мене надзвичайно символічною. Я згадав свого дитинства, як я любив бігати босяком по полях, по пшениці, по житу. І серед цього поля росло дуже багато таких квіточок маків. І згадав одну історію, яку розказав мій знайомий, про свого діда, що прийшов з війни додому і застав замість своєї хати згарище. А сусіди сказали, що в цьому згарищі покоїться вся його сім'я. Всі загинули. Він зібрав цей попіл і посіяв, розсипав його по цьому полю разом з житом. А через деякий час жито зійшло, і зійшло разом з такими маками, з такими красивими квіточками, які стали і для нього символом, і для мене також символ пам'яті тих загиблих у страшній війні, який завжди нас спонукає до того, щоб пам'ятали ми, що таке війна, що таке пам'ять. Наші волонтери-рукодільниці з культурно-громадського центру «Шелтер Плюс» з радістю долучилися до виготовлення цих хендмейд маків. І там це одна з точок по місту, де можна цей мак придбати, пожертвувавши там 10 гривень і отримавши. І по всьому місті ви можете зайти на сайт відповідальні.org і побачити перелік наших партнерів, друзів, які з радістю поширюють ці маки для людей, які хочуть нести нові сенси в нашому місті.